Миша. Шановна громадо, в імені осередку ОУ Брадфорду та округів я маю велику честь привітати пані Галину Антонюк з Києва. На Велику Британію пані Богдану Крушівницьку. Вам напевно відомо, що пані Галина була одна з перших організаторів руху на Україні і також відповідає за милосердя, яке приймало і розподілало ті речі, що ми в березні минулого року двома майорами вислали на Україну, щоб допомогти нашим рідним через фонд матері і дитини. І я тепер попрошу пані Галину до слова. Я попрошу пані Крушівницьку також до слова. Шановні пани, пані і панове, дорогі земляки, панове громади, дозвольте вас привітати з різдвяними святами, з наступаючим нашим новим роком, побажати вам міцного здоров'я, успіхів і добробуту. А ще я хочу вас подякувати за ту велику допомогу, яку ви так гарно і ретельно організували з усіма жінками, українками Великої Британії, з усією громадою українською на допомогу нашим стражденним людям. Ми старалися цю вашу допомогу, яка мала не лише велике значення, як акція милосердя, ми постаралися її направити, як спрямувати в політичне русло. І при допомозі цієї акції ми змогли ще краще консолідувати і політизувати наших людей, нашу громаду, громаду Києва, ну, в тому числі і Львова. Правда, там достатня громада політизована. Як мала величезне сьогодні щастя, якби я могла вас привітати звісткою, що наш народ є вже вільний, що наша земля є самостійна, вільна, незалежна, державна Україна. Але, на жаль, цього я зробити не можу, бо ми поки ще боремося над нашою землею на весь геноцид політичний, економічний, державний, екологічний. Реакція в даний час підняла свою голову, консолідувалась, і нам з часом важче боротися. Одначе, ми не покладаємо рук і робимо все для того, щоб рятувати нашу країну. Я вам хочу розповісти про положення, про стан нашої України, про один із таких проявів і видів геноциду, який навис над нашою землею. Це Чорнобильський геноцид. Все те, що я буду вам говорити, то є досить важкі, болючі, неприємні факти і цифри. Але я їх говоритиму не для того, щоб вас опускались руки. Я їх говоритиму для того, щоб і ви зрозуміли, що ми врешті-решт маємо всі об'єднатися, незалежно від конфесії, незалежно від політичного групування. В нас єдина Україна, ми є єдиний народ, в нас єдиний є Бог. І ми мусимо спробувати. Отож, Чорнобильський
справжній екологічний геноцид. 99% землі нашої знищено і отруєно відходами атомної і хімічної промисловості, нітратами. 26% території стали зоною екологічної біди, де вміст шкідливих речовин в атмосфері перебільшує норму в 250 разів і більше. У 78 містах України, де живе 80% населення, вміст шкідливих речовин в атмосфері перебільшує норму у 60 і більше разів. У наших річках уже немає питної води. У колодязях вода перенасичена нітратами. В той же час 93% хімічної продукції, яка виробляється на нашій землі, іде на потреби імперії. 65% річного стоку нашого славетного Дніпра використовується підприємствами, шкідливими екологічно. А це значить, що 35 мільйонів жителів України можуть ось-ось позбутися води. Наші діти їдять отруєну їжу, п'ють отруєну воду, дихають отруєним повітрям, хворіють невиліковними хворобами. Народ України стоїть на грані знищення. Вінцем всього являється Чорнобиль. Чорнобильська катастрофа стала не лише найтрагічнішою сторінкою, багатою на трагедії історії сучасної України, не лише найтрагічніше геноцидне явище національного, а й міжнародного масштабу. Салинська трагедія, що знищує все живуще. Сьогодні сама назва українського містечка звучить для всіх живущих на землі закликом до солідарності у боротьбі за право людини жити. Авторитарна, тоталітарна, комуністична система за 73 роки не тільки змордувала, знищила 37 мільйонів українців, а й змертвила нашу природу. Наша Україна, чорноземи якої становлять 50% світового запасу, сьогодні на грані голоду. Це результат безпрецедентного радіаційного та хімічного забруднення території України. Це результат господарювання партійної комуністичної мафії і тієї форми інтернаціоналізму, коли один годує всіх. Наша Україна годує всю імперію. І 95%, що виробляється на Україні, йде на імперію. Ми живемо лише на 5% всього того, що виробляємо. У варварському глумлінні над Україною брали участь не просто безликі бюрократичні маси, а передусім керівники високого і найвищого державного рангу. Чому ж так сталося? По-перше, що атомна енергетика тривалий час захищена системою відомчої секретності, ядерно небезпечні реактори, які були на Чорнобилі, типу РБМК, лишались недоторканою священою коровою і пильно оберігались від критики. По-друге, ніхто не питав у народу нашого, у жителів, хочуть вони на своїй землі, під своїми хатами, мати атомні електростанції. Не бралися до уваги і висновки, дослідження, точки зору науковців України. Не проводились серйозних експертних досліджень по вибору територіальних майданчиків для будівництва атомних електростанцій. І чомусь, всупереч здоровому глузду, всі атомні станції України збудовані на землях зовсім негожих для будівництва, густо населених районах. 19 атомних блоків було заплановано 23.
Так, на майданчику Кримської атомної, на думку спеціалістів, існує загроза 9-бального землетрусу. Виявлені сумні процеси гір, а під самою станцією величезне скупчення газу. Проти її будівництва виступило дуже дружно 500 000 кримчан. Ровенська атомна збудована на карстових породах. І в результаті просідають споруди станції, атомні блоки, в тому числі і вже дала на клін один реактор. Станції бракує води. Цього не врахували спеціалісти. Зараз там будують канал, а в десятках сіл уже немає води в колодцях. Крім того, тріскається земля, і тріщини такі великі, по кілометру, глибиною до 10 метрів. І попри всі протести народу, попри протести обласної ради, будівництво на Ровенській атомній триває. Схожа ситуація являється і на сусідній Хмельницькій атомній станції. З тією лише різницею, що під загрозою затоплення оказались козацькі могили, національна святиня нашої України. Бурхливі події розвиваються і на південноукраїнській атомній. Існування цієї станції несе загрозу, радіаційну небезпеку і ставить під загрозу навіть існування самої останньої чистої ріки України, Південного Бугу. Під дією і активними протестами громадськості прийняте рішення в серпні 89-го року про припинення будівництва 4-го енергоблоку Південної атомної станції. Наростає атомний рух і на найбільшій атомній Україні – України Запорізькій атомній станції. Її називають в народі атомним монстром. Чорнобильська атомна в складному стані. Навіть після аварії Міністерство атомної енергетики Союзу робило спроби розширити цю станцію. І тільки завдяки протесту народу цим планам було покладено край. Загальними зусиллями народу, пікетуваннями, при допомозі західної незалежної експертизи, нині урядовим рішенням припинено будівництво атомної, яку планували будувати в нашій святині в Шевченківському краї. Це Чигиринська атомна. Будівництво її припинене. Як відомо, вибух на 4-му реакторі Чорнобильської атомної станції виник перш за все із-за виникнення некерованої лекальної надкритичності в нижній частині активної зони реакторів. Загалом проведений аналіз нормативно-технічної документації по якості виконання проєкту будівельних, монтажних, пускових робіт дозволив виявити на Чорнобильській атомній станції 1500 грубих помилок. Подальший аналіз причин, які привели до вибуху реактора на Чорнобильській атомній станції, дозволив зробити висновок про те, що в результаті некерованої реакції і в результаті невиконання некоректно сформульованих положень регламенту блоку аварія могла трапитись і при самому точному виконанню персоналом вимог регламенту. Персоналу взагалі тоді не була пояснена небезпека виникнення тієї страшної некерованої лекальної надкритичності в нижній частині реактора. Ця обставина і явилась причиною тому, що пройшов той
це було варто. Керівникам четвертого блоку Чорнобильської АЕС за 5 секунд до того трагічного вибуху нажати кнопку по захисту, вводити укорочені стежні поглиначі в нижню частину активної зони. Аварії такої би не трапилось. Але тільки в результаті того, що таке не було записано в регламенті, це було забуто проєктувальники, трапився і такий вибух. Трапилась та страшна трагедія. А поки що положення на станції страхітливе. На четвертим реактором Чорнобильської АЕС опромінення становить зараз 800 рентген. Три реактори працюють в незадовільному технологічному режимі, в незадовільному психологічному стані і обслуговує персонал цю атомну. Навколо Чорнобиля в 13-кілометровій зоні є 800 могильників. В тому числі і рудий ліс, який став рудим із зеленого під час цієї аварії. Він на одну третину знаходиться в воді. І радіація потрапляє в ґрунтові води. Ґрунтові води рухаються швидкістю 1 кілометр на рік. І радіоактивний бруд потрапляє в ріки. Катастрофічно змінилася ситуація і на самій електростанції. Підвищився значно рівень ґрунтових вод навколо реактора. Саркофаг дирявий і є сам джерелом постійного забруднення. Є небезпека його того, що він розвалиться, що він рухне. Ґрунти навколо реактора дуже пухкі. І це може призвести до ще страшнішої катастрофи, ніж нас була. Величезну загрозу становить і будівництво так званого, може ви чули, вектору, комбінату по переробці радіоактивних відходів. Цей комбінат за своїми проектними потужностями мав переробити радіаційні відходи не тільки всієї Совєтської імперії. Він за своєю потужністю може переробити відходи всього світу. І тільки завдяки тій війні, яку підняла громадськість, яку підняв голова комісії Верховної Ради України від нашої Народної Ради, народний депутат Союзу і народний депутат України Володимир Яворівський, тільки тоді досягнулися якісь компроміси і будівництво її трошечки скорочено. А нас запевняли, що там, в векторі, нічого страшно нема, що туди нічого в зону не буде возитись. І то були лише слова. Бо з часом нам стало відомо, і попала в пресу замітка, що на кордоні зони стояли вантажі з зараженим м'ясом, які везвозили по всьому Союзу. І нарешті привезли в зону на Україну. Ці вантажі, звичайно, не допустили туди. Вони не потрапили. Ще якісь вантажі з радіоактивними відходами, які прямували звідки з заходу, прямували знову ж туди, на Україну, в 30-кілометрову зону, були зупинені в Черкасах. І нам стало ясно одне, що якщо зона Чорнобиля і надалі не буде підпорядкована Україні, то і далі на Україну чиясь владна рука, рука диктатора, буде спрямовувати геноцидний радіоактивний бруд. А поки що на 1,5 мільйона гектарів нашої України землі дуже забруднені. Така сама ситуація і в Білорусі. І на цих землях зараз в даний момент виробляється сільськогосподарська продукція. І ясна справа, що якщо продукція виробляється,
значить, вона споживається. І споживається вона знову ж нами, українцями. В цих місцях виробляти продукцію, не сіяти, не жати, не косити, не можна ще і 30, 60, і 120, і так далі років. Карта забруднення України жахлива. І поки що в нас родяться телята, лошата, поросята, шістьма ногами, без ощей, двома головами. Міняють форму листочки, міняють свій вигляд хробаки. І це нас заставляє думати, а що ж буде з нами, з людьми? А поки що купка злочинців і надалі знущається над нашим народом, не дозволяє відселитись з забрудненої території. Проводиться і проводилось будівництво житла якраз саме в забрудненій території. І крім того, кошти, які потрібні були для того, щоб відселити і допомогти тим людям, які найбільше постраждали, спасти свої сім'ї і свої душі, вони їм не попали. Так на Україні 65 мільйонів, 853 тисячі, 136 карбованців, 60 копійок, які зібрали люди, це збирали і мужчини, і мужчі, і старці, і навіть діти відривали від своїх сніданків по 10-20 копійок і збирали, щоб допомогти тих, що живуть на пострадавшій території. Поки що ці гроші нас крало Мінатоменерго, і на допомогу нашому народу вони не пішли. А та допомога, що надходила в Україну, що мало надійти в Україну в ті страшні дні Чорнобильського того першого року через Москву, в те страшне літо вона до нас не потрапила. Так було з ліками, з літаком ліків, який не потрапив для чорнобильців хворих. Так було з ікрою, з чистими продуктами, неотруєними вітамінами, що йшли на Україну через Москву. Все то залишилось там. І про те ми довідувались лише з того, що наші земляки їздили до Москви і в московських магазинах купували продукти, на яких було, на упаковках яких були етикеточки для пострадавших з України, для чорнобильців, для киян. А поки що від народу приховуються і далі небезпеку і дані про небезпеку радіації взагалі, і гарячих часток, зокрема. А поки що на державному рівні існують рішення про добавку радіоактивного м'яса в ковбаси. А поки що 600 тисяч людей наших, що були загнані на ліквідацію аварії, зараз уже хворі, і до них нікому немає справи, не говорячи про тих, що живуть в забрудненій зоні. Їх не лікують, їх не обстежують, їм не допомагають. Ось що розповідають очевидці. 300 молодих хлопців, міліція піймала на вокзалі Києва і роздягнених літньої пори відправила на Чорнобильську АЕС. Легенькі штани, сорочки, легенькі шапочки, рукавички. Оце все, який не захист був при ліквідації аварії. В результаті вони отримали опіки, в них сльозились очі, вони отримали хвороби, але ж їх ніхто не лікує. Обстеження показало, що 150 тисячам наших дітей має висить загроза такої страшної хвороби, як катаракта. Це хвороба очей, в якої діти ніколи не хворіли. Ще сьогодні Москва вирішує, жити нам чи вмирати, як і багато століть. Москва – полігон, з якого слідкують, як ми виживаємо, як ми умираємо. Як це робилось і на протягом всіх попередніх
століть з часів москальської навали. Київ нині потребує статусу особливого міста. Особлива шкідливість малих доз радіації вимагає закону про відповідальність медицини, про соціальну захищеність населення. Захворюваність мешканців Києва сьогодні на 24% більша, ніж в інших, ніж на інші території України, а жінок на 38% вища. Забезпечення продуктами харчування киян і взагалі цієї України жахливо. А поки що в тій зоні жити не можна, як констатують наші вчені, ще 2400 років. Сьогодні сумарна кількість забруднень становить 544 тисячі кюрі. Хоч є дані, що забруднення фактично є в десятки разів більше. Але цього факту достатньо для того, щоб порівняти із тією найбільшою бідою і забрудненням, яка була при найбільшій в світі реакції, аварії, і тоді було забруднення 20 тисяч кюрі. А в нас над Україною 544 тисячі кюрі. В озері охолоджувачі знаходиться 660 тисяч кюрі. Є прориви і просочування охолоджувача в Десну. Це була колись надзвичайно чиста, йодиста, лікувальна річка. Ріка судоплавна навіть. Оголений пісок став рухомий. І епіцентр забруднення рухається в напрямку Києва. Радіонукліди постійно зносяться в Дніпро і Прип'ять. Це також річка була колись чиста. Радіоактивність київського водосховища перевищує норму 10 разів. Рятувати його вже пізно. І воду використовувати також не можна. На дні водосховища 60 мільйонів тонн намолу з цезієм, стронцієм, плутонієм є рутеній і ніобій. В київському водосховищі вже зараз більше 33 тисяч кюрі. Найстрашніші стронцій і плутоній, які більш небезпечні за цезій в 100 від 10 до 100 разів, дослідження про забруднення цими елементами якраз чогось і найбільше засекречується і не везуться. Села, що побудовані зразу ж таки за 30-кілометровою зоною, і місто Славутич, яке збудовано на 23 тисячі мешканців, серед них 6 тисяч дітей, збудовані якраз чомусь на цезієвій плямі. І вони потребують відселення. Правда, їх ніхто не збирається цього робити. Найбільш забруднене Полісся. Обстеження дітей дитячих садках не виявило жодної дитини вільної від радіонуклідів. Далеко не повне обстеження показало, що 13 тисяч дітей України отримали на щитовидну залозу від 200 до 1200 раз. У 60 тисяч дітей доза опромінення перевищує норму. Житомирська область – одна з тих, яка найсильніше постраждала від Чорнобильської катастрофи. На забрудненій території проживає 362 тисячі людей, або близько 90 тисяч сімей. 900 тисяч гектарів землі засівається і вибирається там врожай і споживається нашим населенням. І від цієї продукції, споживаючи цю продукцію, народ Житомирщини отримує 80-90% загального опромінення через продукти харчування. Селище Народичі,
воно найбільше із Житомирської області постраждало. Згідно перших замірів, 27 травня 1986 року радіоактивність становила 3 рентгени на годину. Але вивезення дітей з району почалось тільки через місяць. І тривало також місяць. Вже тоді 5,5 тисячі дітей дістали критичну дозу опромінення. 74 села із 87 району віднесені до зони жорсткого контролю. Проживає там зараз 4,5 тисячі дітей. В 1990 році в Логинському районі цієї ж області зареєстровані уже офіційно, неофіційно і до цього реєструвались, і дані є і по Києву, і по Житомирщині, і по прилеглій зоні народження дітей з відхиленнями від норми. Прояви аномалій в поголів'ї розпочалось там уже з 1988 року. Восьминога лоша, телята без хвостів, вух з обтесаними мордочками, свині без очей, вкриті густою шерстю, телята з двома головами. В народичах продовжується вирощуватися сільськогосподарська продукція, проводиться заготівля і відправлення в інші області України сухих грибів. Це є більше, ніж саме божевільне безглуздя. Але це робиться, бо зверху є на це вказівки. В районі, який потребує відселення, проводиться соціальне і житлове будівництво, на яке вже потрачено 68 мільйонів карбованців. В'язні радіації, смертники, в'язні комуністичного режиму, відрізана скибка, такими і не безпідставно вважають себе невідселені жителі зони забрудненої території. Адже минуло уже 4 роки, а цих людей нема куди відселити. В той же час їх ніхто не хоче відселяти. Хіба це не геноцид? І поруч при такій обстановці зовсім інші факти. Поблизу Києва є таке чисте місце, як Фастів. Якось так трапилось, що радіаційна пляма туди не впала. Ось у Фастові і будується житло на 120 тисяч населення для росіян із Уренгоя. В Полтаві це також є чиста область нашої України. Там будується житло на 120 тисяч для переселенців із Тюмені, росіян. В Одещині проводиться будівництво на півмільйона росіян, а українців нема куди переселяти. Для них Україна замала і місця немає. Так хіба ж це не геноцид? Хіба ж ми не упосліджена колонія московського режиму? Це, що я вам сказала, це далеко не повна географія переселення росіян на Україну з метою асиміляції тотальної і русифікації нашої землі. Це те, із чим нам дуже важко боротися, бо все це робиться звідти, зверху, від керівництва. На так звану ліквідацію наслідків. Чому звану? Тому що там весь час працюють, і вона закрита для нас та зона, весь час працюють, весь час гроші тратяться. То на так звану ліквідацію, але ж нічого поки що не зроблено. Виділено лише в межах Житомирської області десятки мільйонів карбованців. Куди ж пішли гроші?
які б мали врятувати життя і здоров'я тисячі людей. Про це невідомо. І як же можна назвати державу, що робить таке проти власного народу? Жителі Народицького району цим жителям тицяють до рук вовчі білети, що вони є жертвами Чорнобильської катастрофи, дають їм якісь там гроші, і вони мають право відселитися на всі чотири сторони, куди вони хочуть. Лише куди б вони не підкнулися, на Україні їх нікуди не приймають, тому що для того вони мають право, повинні мати дві пари, хоча б мінімум дві пари робочих рук і справки про те, що вони є здорові люди. А всі ті люди є хворі, і вони потребують такого відселення, де б було забезпечення і медициною, і де б вони могли б дійсно працювати. Діти зони, діти України, Поліського, Іванкова, у чому і перед ким завинили вони? Усе дітям, цезій, стронці, плутоній і більше нічого. З такими транспарантами, плакатами, з таким плачем, воланнями врятувати своїх дітей матері цих зон зустрічають в зоні високих гостей з Москви. Виходять на пікетування Верховної Ради України, Верховної Ради Москви, виходять на мітинги народного руху. А поки що досі чиновники всіх рангів брехали, що в нас все добре. А поки що дотепер ми не знаємо реальної картини радіаційної забруднення не тільки по цезію, а й по інших елементах. І голова Держкомгідромету Ізраїль заспокоює, зустрічаючись з народом, весь час заспокоює, що все гаразд, дози опромінення незначні, боятися нема чого. І він добрехався навіть до того, що такий же самий партійний бандит, партійний секретар цього району, навіть нього щось там заговорило, живе. І він виступив проти нього і сказав, що його пора під суд, а не займати цю посаду. Надто довго і надто далеко зайшла брехня про Чорнобиль. Проте при владі і на високих, і на найвищих постах залишаються всі винуватці Чорнобильської катастрофи. І ось уже пройшло 4 роки. І за ці 4 роки по останньому році цифри свідчать, що в нас на Україні почалася найстрашніша з усіх можливих катастроф. Це катастрофа, яка називається вирочення народу. В нас скорочується народжуваність на 87% становить порівняно з 86-м роком. Це в 90-му році. Приріст становив в 87-му році 77,3%, в 89-му – 38,6%. Зростає загальна смертність населення. На 66,8% за перше півріччя 90-го року, порівняно з відповідним періодом 89-го року. По Києву смертність зросла на 8,1%. Це за перші 7 місяців року. Така швидкість смертності не має аналогів в мирний час. Тобто, тільки за один рік середня тривалість життя в нас на Україні зменшилась на 5 років. Моторошна екологічна ситуація, яку наша більшовицька дійсність, наше більшовицьке суспільство створило і творить далі космічними темпами. Забруднення атмосферного повітря перевищує
граничні рівні від 5 до 20 разів. Тривалість життя чоловіків в Україні на 7,8, від 7 до 8 років, у жінок на 4-6 років коротша, ніж у розвинених країнах. Україна посідає в цьому плані 20 місце. Ми маємо, наша земля має дуже сумну першість по кількості серцево-судинних, алергійних, онкологічних захворювань, бронхіальної астми, цукрового діабету і інших. Але найстрашніший і найгірший трагізм – це погіршуючи умови існування, ми завдаємо непоправимої шкоди здоров'ю нашого майбутнього, наших прийдешніх поколінь. За даними обстеження випускників шкіл, це навіть при нашій радянській примітивній технології і методах обстеження, цілком здоровими є 20%. 80% дітей мають ті чи інші захворювання. З 2,3 мільйонів підлітків майже півмільйона хворі в чітко діагностованій формі. Кількість психічних розладів за один рік зросла на 2,3% і становить 3,6% усього підростаючого покоління. Торік на Україні народилось 13 800 дітей з фізичними і психічними вадами. Це явилось результатом недостатньої обстеженості вагітних матерів. Кожний рік на Україні 750 тисяч вагітних жінок, майбутніх матерів. Але таких діагностичних